Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Новини спорту. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення санкцій терміном на 50 років проти членів Міжнародного олімпійського комітету, які представляють країну-терориста Росії та їхнього диктатора Володимира Путіна. Найбільш титулована з цієї когорти – дворазова олімпійська чемпіонка і бронзова призерка Олімпіади з легкоатлетики зі стрибків жердиною серед жінок, рекордсменка світу Єлена Ісінбаєва. Під санкції також потрапили плавець Олександр Попов, президент Олімпійського комітету Російської Федерації Віталій Смірнов та президент Федерації тенісу Шаміль Тарпішів. До них введено економічні обмеження, блокування активів та виведення капіталів, оренді держмайна, їм заборонено перетинати кордон з Україною та набувати у власність земельні ділянки та інші отримані санкції. Міністерство закордонних справ має повідомити про санкції щодо даних чотирьох представників Міжнародного олімпійського комітету, компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав. Клуби англійської прем'єр-ліги з футболу вкотре продемонстрували солідарність з українським народом, який протистоїть російській агресії. Під час матчів 25-го туру капітани усіх команд вийшли з синьо-жовтою пов'язкою, а лондонський Арсенал віддав її українцю Олександру Зінченку. Крім того, головні тренери команд Евертона Шон Дейч, лондонського Арсеналу Мікель Артета та Лестера Брендан Роджерс почепили значки з українською символікою. Головний стадіон країни Вемблі засвітили кольорами українського прапора. Він був зображений і на фасаді арени з написом «Футбол стоїть разом з Україною». Вболівальники прийшли на матчі своїх улюблених команд з плакатами на підтримку нашої держави. Шведський легкоатлет Арман Дюплантіс вчергове оновив свій світовий рекорд у стрибках жердиною на турнірі серії Athletics Indoor Tour Silver у французькому Клермон-Ферані. Він взяв висоту 6 метрів 22 сантиметри. Це на 1 сантиметр краще, ніж його попереднє світове досягнення, встановлене у липні минулого року. Дюплантіс не виступатиме на чемпіонаті Європи у приміщенні, що відбудеться в Стамбулі 22-5 березня. Він готуватиметься до літнього сезону. До сьогодні протягом цього зимового сезону найкращим результатом шведа була висота 6 метрів 10 сантиметрів. Залишився лише звук. Чоловіча збірна України з баскетболу гучно гримнула дверима, щоправда, у порожнину, здолавши з рахунком 72-56 у заключному матчі відбору до чемпіонату світу головного аутсайдера групи Нідерланди, але глобальне завдання виходу на Мундіаль вона не виконала. Ще минулої п'ятниці сині-жовті втратили усі шанси після поразки від Італії. У звітному поєдинку українці були сильнішими у перших трьох чвертях і лише в останній поступилися двома пунктами. Найрезультативнішим гравцем зустрічі став Юсуф Санон, який набрав 17 очок. У паралельній зустрічі Грузія поступилася Ісландії, але різниця очок не дозволила островитянам обійти кавказців. Для Грузії це перший в історії вихід на чемпіонат світу з баскетболу. Тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра піднялася на 8-му позицію у барному рейтингу WTA і встановила новий рекорд України. Раніше лише вона, Олена Татаркова, у 1999 році та Катерина Бондаренко у 2008-му були дев'ятими у парному рейтингу. Нагадаємо, що на минулому тижні Людмила Кіченок та Олена Остапенко з Латвії дійшли до півфіналу турніру WTA 1000 у Дубаї, де програли росіянкам Кудерметовій та Самсоновій. У понеділок результативною нічією 3-3 футбольних клубів Олександрії і харківського металіста 1925 в Україні стартувала друга частина футбольного сезону 2022-2023 років, який відбувається під час масштабної військової агресії Росії проти нашої країни. Він знову йде без глядачів на трибунах з метою безпеки. Сезону, у якому новини про події фанатів футбольних клубів надходять не з стадіонів, а з фронтів, а більшість ультрас усіх без винятку команд беруть участь у захисті України від вторгнення російських окупантів. Відомі українські футболісти та тренери, серед яких Володимир Єзерський, Роман Зозуля, Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, Руслан Ротань, Максим Імереков, Дмитро Хомчиновський та інші в рамках ініціативи «Трибуна героїв» звернулися до футбольних фанів, подякувавши їм за самовідданість і патріотизм, а також запевнивши у своїй підтримці. Звернення до ультрас записали вище згадані футболісти. Цієї суботи, 4 березня, матчем проти Олександрії візьме рестарт і спортивний клуб «Дніпро-1». Нагадаємо про те, що наша команда за втраченими очками на 2 випереджає донецький «Шахтар». Напередодні дніпровці повним складом перебазувалися до Ужгорода, де надалі будуть проводити домашні матчі у прем'єр-лізі. Нині у них у розпалі тренувальний процес. За індивідуальною програмою працюють поки що Артем Довбик і Володимир Адамюк, які через травми не зіграли у матчі відповіді з кіпрським АЄКом. Їхній стан суттєво покращується. Дзюдоїст Данило Хлопецький з Дніпра, тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва вибрав бронзову нагороду
народу на змаганнях відкритого Кубка Європи серед дорослих, які завершилися у Польщі і зібрали понад 420 дзюдоїстів 43 країн, серед яких і 21 представник України. Він Хлопецький впевнено виграв свою підгрупу, здобувши 3 перемоги у попередніх раундах, після чого поступився у півфіналі майбутньому чемпіону змагань з Франції Масону Джібілоу. Далі у поєдинку за бронзу наш дзюдоїст завдяки двом вазарі здолав британця Міхаела Фрієра. Це друга бронза на турнірі European Open кар'єрі нашого дзюдоїста. Вихованка міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Марія Леонова стала бронзовою призеркою міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо ВТФ серії Е1 Youth Slovenia Open, який фінішував в столиці Словенії Любляні. Спортсмени з Дніпра завоювали 17 медалей, 5 золотих, 3 срібних та 9 бронзових за підсумками чемпіонату України з плавання серед молоді та юніорів, який завершився у Броварах і зібрав представників 22 областей держави. Дві нагороди найвищого гатунку, одну срібну і ще 2 бронзові. На різних дистанціях вільним стилем серед юніорів завоювала Анна Черемисіна. Золото і бронза у цій дисципліні в Олега Мамалиги. Срібним призером став Матвій Пащенко, бронзовим Тимур Буштрук, Микита Кравченко, Денис Малиш, Вікторія Бредихіна. Повний комплект медалей золото, срібло, бронзу серед молоді зібрала Анна Черемисіна. Чемпіоном та бронзовим призером у цій віковій категорії став Олександр Жовтяков. Перше місце загальнокомандного заліку і купу медалей різного гатунку у низці дисциплін в індивідуальному заліку вибороли спортсмени збірної Дніпропетровської області на зимовому чемпіонаті України з легкоатлетичних метань, який завершився у місті Кам'янець-Подільському. Золоті нагороди у метанні молота серед дівчат у Карини Шрамович та у Микити Суханова серед юнаків. Катерина Цуцко стала чемпіонкою у метанні диска серед дівчат, а Єгор Лапа серед юнаків. Микита Брагінець не мав собі рівних у метанні молота серед юнаків. У цій дисципліні Михайло Кохан виборов золоту медаль серед дорослих, а Микита Нестеренко став чемпіоном України з метання диску серед дорослих. Срібна нагорода тут у Руслана Валітова. Відзнаки подібного гатунку у Максима Горенка у метанні молота серед юнаків, Олексія Яценка серед юніорів, Тетяни Ковальчук серед дівчат. Срібними призерами з метання диска стали Юлія Маркова і Карина Авраменко серед дівчат, Данило Батарчук серед юнаків, Марія Пономаренко серед юніорів, Валерія Бучковська серед молоді. Антоніна Корнієва була другою з метання спису серед молоді. На сам кінець з бронзовими медалями до рідного міста повернулися Марія Пономаренко з метання диску серед дівчат, Карина Авраменко серед юніорок та Карім Кравченко серед юнаків. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.